Увечері 22 січня до служби ДСНС надійшов виклик про пожежу у Корабельному районі. Загорілося горище у міському палаці культури «Корабельний». Втім, задимлення у приміщенні не було, розповідає Олексій Чебан, директор закладу. Запаху не було, задимлення не було, тобто хтось сторонній викликав пожежну машину, і самі працівники палацу культури про те, що виникла пожежа, виникла на чердачне перекриття між кришею та стелею. І, мабуть, хтось з вулиці побачив, зателефонував пожежнику, і пожежники вже самі сказали, що у нас пожежа. Про пожежу директор Палацу культури дізнався зі слів заступниці, яка зателефонувала Олексію, коли дізналася про пожежу. Директор приїхав до закладу вже за кілька хвилин. Каже, його робочий час закінчився раніше. Вчора десь приблизно, на початку 18-ї години, мені зателефонувала заступник і сказала, що розпочалася евакуація Палацу культури дітей в зв'язку з тим, що виникла пожежа. Я прибув рівно через 7 хвилин, всі вже були евакуйовані, всі були вже на вулиці. Щоб погасити пожежу, на місці працювали 28 рятувальників, розповідає Олександр Довгопол, начальник пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце було встановлено, що горить покрівля Палацу культури. В приміщенні знаходилися люди, а також діти, тому що там проводили заняття. Нами по прибуттю було відключено електроенергію та евакуйовано 47 осіб, з яких 42 дитини. Площа пожежі склала 30 метрів квадратних, постраждалих немає. На гасіння було подано 2 стволи. Локалізовано пожежу було о 17:22, ліквідовано о 18:06, каже Олександр. Наразі триває розслідування з причини займання на горищі будівлі. Богдана Будулуце, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.